Сергію 52. Півжиття він пересувається на візку. Коли воював в Афганістані, підірвався на міні. Чи не щодня з дружиною їздять до гіпермаркету? Водій скаржиться. На місцях для інвалідів паркуються цілком здорові люди. І починаєш з ними сваритися, ругатися. Кажеш, ну що ж ви робите? Ви ж не інвалід. Не можу вийти з візка, тобто вийти з машини, сісти в візок і достати візок, тому що ти заважаєш мені. А ви знаєте, мені все вже надоїло це скаржитись. Вона ніякого толку не має. От для інвалідів зайнято. Там звичайна людина приходить. І цей чоловік, звичайно. 26 жовтня штраф за парковку на місці для інваліда становить щонайменше 1000 гривень. Максимальна сума – 1700 гривень. Раніше це було 255 гривень. Зупинка чи стоянка транспортних засобів, на яких дозволено зупинку чи стоянку лише транспортних засобів, якими керують водії з інвалідністю, тягнуть за собою накладання штрафу від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це місце для інвалідів, а от ви тут припаркувалися. А чому? А якщо ми не хочемо відповідати на питання, можна? А мені все одно, я не хочу відповідати. Можете добре, війти? А я хочу це порушення закону, що за це штраф передбачений. Ви хочете мене спросити, чому я так поставив машину? Зараз, наприклад, прийде інваліт. Слушайте, і давайте закінчимо цей розговор, добре? Що, ну, для нього не буде місця. А бо стоїть тут, стоїть ваша машина. Доброго дня. Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, це місце для інвалідів. От ви тут припаркувалися, дівчина. Це ну, місце для інвалідів. Я вагітна, що ви хочете? Ну, але ж все одно. Ну так, а чому ви не припаркувалися? Там є вільні місця. Ви можете, ви знаєте, що це порушення закону, що це штрафи зараз передбачені. Впродовж години наша знімальна група чергувала біля столичного гіпермаркету і фіксувала з десяток порушень водіїв, котрі паркувалися на місцях, передбачених для інвалідів, при цьому не маючи відповідних розпізнавальних знаків на своїх автомобілях. Адміністрація гіпермаркету зобов'язана всього лише надати територію для парковки. 904 загальних місця, 82 для інвалідів. За парковкою слідкує поліція. Зателефонували до служби 112 Києва. Доброго дня, мене звати Вікторія Рощина, журналістка громадського телебачення. От зараз ми знаходимося на Здовбунівській 7Г, фіксуємо численні порушення. Машини без відповідних знаків інвалідності стають на місця для інвалідів. Тобто, чи можете ви якось відреагувати або проїхати, тому що ніхто за це, кажуть, не несе відповідальність. Так, звісно, інформацію вашу зафіксували, передали чи. А тут хтось із ваших чергових може зараз під'їхати, щоб ми з ними поспілкувалися? Ну, дивіться, я інформацію вашу зафіксувала і передала. Чергова направить наряд поліції. За 30 хвилин правоохоронці не з'явилися. Зрозуміло, що патрульна поліція, наприклад, не може знаходитись постійно 24 на 7 біля тих місць, які визначені безпосередньо як місця для зупинки стоянки для водіїв з інвалідністю. Але ми реагуємо на такі правопорушення, якщо ми їх виявляємо самостійно або нам поступає повідомлення. Громадське запитало у поліції, скільки водіїв оштрафували за 2 тижні за паркування на місцях для інвалідів. Там відповіли, ще не порахували. Ні, головне, щоб поліція працювала, тоді і закон буде працювати. А ви ж бачите, ніхто не приїхав, ви визвали їх, а хто приїхав? Коли-небудь, може, буде краще. Так, все, спасибо, всього доброго, до свидання. Вікторія Рощина, Микола Вепрек, Сергій Дунда, Громадське.